Привіт, друзі! Після трагедії в Оленівці, де росіяни спалили українських військовополонених, захисників Маріуполя, волосся у багатьох українців і в світової спільноти знову стало дибки. І зависло в повітрі німе питання – як таке можливо в цивілізованому світі? Це наштовхнуло мене на думку, що навіть досі ми не розуміємо або не хочемо розуміти, з ким дійсно маємо справу. Нам важливо усвідомити свого ворога комплексно, скласти історичні пазли і аргументовано довести собі і світові, що те, що відбувається зараз, не нове. І чому Росія – це абсолютна імперія зла, яка має бути ліквідована? Сподіваюсь, цей ролик допоможе нам краще це збагнути. Що таке Росія? Абсолютно різні за національним складом території, насильно об'єднані і названі РФ. Населення Росії складають представники близько 190 різних народностей. Росія всю історію колонізувала навколишні простори, каже історик Олександр Еткінд, професор Європейського університету у Флоренції, і з ним, будьмо відвертими, не можна не погодитись. Росіяни захоплювали прилеглі території в основному через природні ресурси і багатства, які потім могли експлуатувати. Наприклад, підкорення Сибіру було гонитвою за цінним хутром. Тутешні місцеві племена знищували з більшим розмахом, ніж колись це робили колонізатори в Індії. А найдовша в російській історії війна тривала за підкорення Північного Кавказу, населеного незалежними гірськими народами. Царський намісник генерал Ярмолов обіцяв замкнути чеченців у глухих голодних нетрях. Так, ви все правильно почули. Голод був одним з постійних засобів замирення населення. Результатом такого приборкання стало фізичне знищення і насильницьке виселення місцевих, відоме як мухаджирство – вихід сотень тисяч черкесів зі своїх земель. Навіть Пушкін писав про це. «Черкеси нас ненавидять. Ми витіснили їх з привільних пасовищ. Аули їхні розорені, цілі племена знищені». На місце виселених кавказьких народів до Сибіру, Казахстану та інших колонізованих територій переселяли, вгадайте кого? Звичайно, росіян та українських селян-хліборобів. З середини 19 століття Росія захопила весь західний Туркестан до кордону з Афганістаном, Індією та Китаєм, підпорядковуючи собі місцеві ханства і знищуючи тисячі представників корінних народів. Одним із фінальних епізодів підкорення регіону був штурм фортеці Геоактепе під час Ахалтехінського походу генерала Скобєлєва. За різними даними, тоді вбили кілька тисяч туркменів. Сам Скобєлєв не цурався своїх методів і писав: «Спокій в Азії перебуває у прямому співвідношенні до маси вирізаних там людей». Інша його цитата: «Ми вбили 2000 туркменів при Геоактепі, а ті, що залишилися живими, довго не забудуть цього уроку. Рубали шаблями все, що трапилося під руку». Росіяни століттями утримували захоплені території жахливими методами – вбивствами, катуваннями, голодом, депортаціями, забороною поширення національних традицій, релігій та мов. Питання, яке, напевно, задають собі всі. Чому в росіян такі огидні методи боротьби? Справа в тому, що психологія воїна, який захищає свою землю, і психологія загарбника відрізняються. Військова мотивація захисника – це збереження своєї території, сім'ї, культури. А військова мотивація загарбника завжди націлена на смерть. Якщо не вдається завоювати територію і ліквідувати її керівництво, тоді залишається нести смерть хоч комусь, а тобто місцевим жителям. І, звичайно, руйнувати все підряд, щоб показати хоч якусь силу. Воїн, який захищає свою землю і помирає, навіки залишається сміливим героєм. А загарбник, який програє, стає посміховиськом. Допустити таке велика руська армія, звичайно, не може, тому коли вони відступають, роблять бучу. Психологи говорять, що етнопсихологічний портрет кочівників, які переважають на території Росії, та їхнє східне азійське коріння, просякнуте тоталітаризмом і деспотичним духом, можуть впливати на агресивну поведінку росіян. Наведу кілька фактів з минулого століття, які дозволять нам зрозуміти, що зараз з боку росіян
нічого нового не відбувається. 100 років тому Михайло Муравйов стратив у Києві близько 5 тисяч населення, використовуючи, зокрема, газ. Червоний терор сам Муравйов описував так: «Ми йдемо вогнем і мечем встановлювати радянську владу. Я зайняв місто, бив по палацах і церквах, бив, нікому не даючи пощади. 28 січня Дума Києва просила перемир'я. У відповідь я сказав душити їх газами. Так ми мстилися. Наше гасло – бути нещадними». І тоді російська армія не обмежувалась вбивствами. Катування і насилля були, звичайно, теж. Наталія Лісовська, що тоді працювала у штабі Першої революційної армії, згадувала: «Київ буквально потонув у крові. Окрім розстрілів, Муравйов приніс із собою жахливі грабунки, п'янство та мародерство. Я не бачила в Києві жодного розстріляного, якого би залишили одягнутим». У листопаді 1921 року стартував зимовий похід, внаслідок якого у полон до більшовиків потрапила група Української повстанської армії. Усі 359 вояків були страчені. Страта військовополонених – типова практика Росії. За квітень-травень 40-го року більшовики розстріляли 21 857 полонених офіцерів польської армії. Це відбулося в Катині під Смоленськом. Довгий час росіяни не дозволяли розсекречувати архівні матеріали за цією справою і відхрещувались від відповідальності, кажучи, що це німці розстріляли поляків, що правда, це трапилось на російській території під російським керівництвом. Саме там, у Смоленську, у 2010 році росіяни знищили і літак президента Польщі Качинського, коли він разом з іншими делегатами летів на вшанування 70-річчя пам'яті загиблих офіцерів. Тоді загинуло близько сотні осіб, всі, які були в літаку. Сталося це через закладені вибухівки всередині літака, причому у таких містах, які абсолютно недоступні для пасажирів, проте доступні для ремонтників. І відомо, що за кілька місяців цей борт ремонтували саме в Росії, у місті Самара. Росіяни, звичайно, і від цього відхрестились і списали авіакатастрофу на погану погоду і туман. Репресії психіатрією були звичною практикою в СРСР і навіть сьогодні збереглись. Туди запроторювали дисидентів, лідерів національних рухів і навіть першого президента Естонії Костянтина П'яца з діагнозом сповільнена шизофренія. Їх не просто утримували під наглядом в ізоляції, а застосовували до них терапію інсуліном та інші жорсткі лікувальні методи, від яких люди помирали. Окрім психлікарень і авіакатастроф, Москва вміло застосовувала отруєння невгодних і показові страти рідних. Про винищення цілих українських сіл і містечок штучними голодоморами, розкуркулення вільних селян, депортації на Сибір, антирелігійний терор проти духовенства і репресії проти української інтелігенції – навіть згадувати не треба. Це всі знають і пам'ятають. Усі роки свого існування Радянський Союз був державою-терористом. Росія називає себе спадкоємицею СРСР. І це видно. Втім, важливо розуміти, що агресивність росіян почалась не з СРСР. Йому передували злочини у попередніх століттях. Як от черговий напад на українські землі Івана III разом з ханом Менглі Гіреєм. Тоді спалили Хмільник, Кременець, Володимир, Луцьк та інші міста. Вбивали людей, вивезли звідти багато полонених. Іван III, до речі, мотивував це необхідністю захисту православних християн. Тоді просто ще не було такого поняття, як російськомовне населення. Жорсткі придушення козаччини, вирізання війська отаманів з місцевим населенням у 17 столітті, Батуринська різня в 18 столітті, коли вирізали всіх мешканців незалежно від статі і віку. Як писала французька газета, вся Україна купається в крові. Меншиков, фаворит Петра І, показує жахи московського варварства. Про це тоді знав весь світ. І, звичайно, розгром Січі Катериною II. До речі, якраз після того, як українці допомогли Російській імперії перемогти у війні з Туреччиною. Ох, цей братній наш народ, який знову нас обманув і знищив. Глибинні причини агресії росіян впливають і на їхнє внутрішнє життя. Так і виникає шалений рівень домашнього насильства, дідівщина в армії, церква як не духовний простір, а як агент КГБ, який виховує покору своїх парафіян і потім використовує це у своїх цілях. Росія розбалансовує внутрішній барометр людини добро-зло. Ціль їхньої пропаганди – постійно повторювати, що всі навколо брешуть. Ми оточені ворогами, нікому не можна довіряти, але телевізор наш слухайте, будь ласка. Навіть простий російський шансон є теж засобом пропаганди. Тут на зоні пацани, прощусь з дружками і на волю. Здесь
в лагерях, братва. Срок нехилый, дали нам в натуре. Я ждал, когда по первой отсижу. Популярність пісень, які оспівують бандитське життя і виставляють злочинців жертвами цього великого несправедливого світу, змушує співчувати їм і ловити той самий інсайт. Ну, не все так однозначно, це з якого боку подивитись, злочинець справді може бути жертвою. От і маємо результат. Росія нападає на суверенну державу, а росіяни такі... Ну, ми навіть не знаємо, хто тут винен. Треба ще розібратися. Через відсутність у них чіткого визначення зла, їм легко підкидати маніпулятивні виправдання війни, лякати історіями-вигадками про злочинців-нацистів, людожерів і прикривати усе міфічним героїзмом дідів, який треба повторити. Останнє, до речі, взагалі сюр. Уявіть, як здивуються росіяни, коли їм розкажуть реальну історію, що Другу світову розпочала не одна Німеччина, а вона разом з Радянським Союзом. Як вони таємно домовились між собою поділити світ. І тільки коли німці напали на СРСР, ті оголосили себе багатостраждальною жертвою. А коли всі союзні держави разом перемогли нацистів, Росія привласнила собі одній всю перемогу. Ну, росіяни, як завжди, самі напали, потім їх зрадили такі ж, як вони, тоді прикинулись жертвою і врешті самі визнали себе переможцями. Ну, це цирк на дроті. Довгий час Московське царство було міні-реплікою Золотої Орди. В той час, коли на українських землях розвивалось Магдебурзьке право, були голосування, зберігалась наша мова і люди відчували себе громадянами, там продовжував діяти тотальний контроль правителем усіх сфер життя підданих і східний деспотизм. Коли Москва загарбала частину українських земель, вона одразу намагалась знищити українську ідентичність. Абсолютно так само, як знищувала ідентичності на інших окупованих територіях. Ціль – зробити всіх одним народом. Чому? Бо об'єднаними легше керувати. Однієї територіальної єдності завжди замало. Потрібно щось глибше. Бракувало міцнішого фундаменту для сильної імперії. Ним стала вкрадена історія Київської Русі і привласнення слова «руський». Справа в тому, що ідентифікувати себе московитом у Московській імперії могли ті, хто жив неподалік Москви або хоча б мав поняття, що це таке і де вона. Але віддалені райони, загарбані Московією, взагалі не відчували себе частиною цього ханства, яке донедавна і не існувало, і про московитів, як про націю, мало хто чув. Тому крадіжка історії Київської Русі була для них таким важливим кроком. Якщо спростити, то відбулось усе у три швидкі, прості етапи. 1721 року Петро І перейменовує Московію на Росію. Цю назву взяв як грецький переклад «Русі» – «Росія». А підказав йому це ректор Київської академії Феофан Прокопович. Відтоді Петро І позиціонує себе як першого російського правителя. Ось так просто, без жодних правових підстав. Звичайно, у народу і в інших держав на міжнародній арені виникали логічні питання. Якого фіга? І 4 грудня 1783 року трохи розумніша і хитріша Катерина ІІ доручає зібрати спеціальну комісію, яка має переписати історію Московської держави і довести спорідненість Київської і Суздальської земель, тим самим утвердивши право московитів на спадщину Русі і дозволивши називати усіх слов'ян єдиним народом. Довести спорідненість там, де нею навіть не пахне, справа не з простих. Тому комісії знадобилося цілих 9 років, щоб написати, а тобто вигадати, висусати з пальця нову історію російську. Оприлюднили її у 1792 році. Так у 18 столітті відбулась одна з найбільших історичних афер. Народи, які населяють Росію, почали називати себе «руськими», а точніше – вся кремлівська машина працювала над тим, щоб люди почали це робити. Це дуже цікавий феномен, коли людина, представляючи себе, використовує прикметник. Тобто не росіянин, а руський. В Росії недавно якийсь шаман, це не образа, не подумайте, це нік виконавця, випустив пісню «Я руський». І
коментарі просто вибухнули від гордості простих русських, від того, що вони русські. Я зачитаю вам кілька, щоб ви зрозуміли весь масштаб трагедії. «Я чувашка, но я русская. Храня та сына народа, Божья матерка і наших защитников. Спасибо тебе, родной, за твою любовь к России. Ты точно русский. Ты не предал Россию. Низкий поклон тебе. Я немец, но я русский. Россия вперед, правда за нами, смерть нацизму. Давай, шаман, для тех, кто живет за границей, эта песня становится гимном. Я горжусь тобой, благодарю». Гамном, а не гимном. Слухайте, русский – это доброта и справедливость. Русский – это отвага и героизм. Русский – это спасение нашего мира. Божечко, отак вони це пояснюють. «Я русский, я йду до конца». Це, до речі, слова з пісні цитує коментатор Алла Лебедєва. «Именно в это время эта песня звучит как гимн для россиян, пробирает до мурашек. Да, мы такие. Мы русские во всем до конца. Говорим по-русски, любим по-русски, поем по-русски, воюем по-русски и побеждаем тоже по-русски. Я казашка, и я русский. Мозгу не понять, а сердце чувствует. Я горжусь, что я родилась в такой сильной стране, как Россия. Ребята, русский...» О, пояснюють, якщо ви не знаєте, що таке русский, зараз нам пояснять. «Ребята, русский – это состояние души. У меня в крови русы, белорусы, буряты. Но я русская, и этим горжусь». І просто вишенька на торті, слухайте. «По маминой линии я полячка, по папиной я немка, а по себе я русская, из Сибири, с любовью». Божечко, Ольга Никитина, ти хоч уявляєш, що ти з польсько-німецьким корінням, як ти з таким корінням опинилась в Сибірі? Це просто якийсь мазохізм. Словом, всі коментарі у такому дусі. Чому такі коментарі – це трагедія здорового глузду? Бо люди ідентифікують себе з абсолютно штучним поняттям на їхній території і вкладають у нього вигадані героїчні сенси, які не мають зв'язку з реальністю. При цьому всьому ще й відкидають те, що дійсно має сенс – їхнє справжнє коріння. Виходить така собі підміна понять. І не просто шило на мило одне на інше, а справжнє на штучне, вигадане. Це дуже смішно, як вони дають визначення слову «русський», приписуючи йому просто все найкраще у світі. Але якщо ти кажеш, що русський – це про добро, справедливість, мир, щастя, де цьому підтвердження у твоєму щоденному житті? Що доброго ти зробив сьогодні, вчора? Що справедливого зробила для тебе твоя велика держава? Люди взагалі не встановлюють логічних зв'язків між тим, що вони говорять про своє життя, і тим, як справді живуть. Ми в режимі реального часу маємо змогу спостерігати абсолютну дебілізацію суспільства, яке живе у вигаданій реальності і саме на це погоджується. Ототожнення поняття «русський» з великою гордістю і перемогами відбулось навмисно. Цим можна прикривати весь хаос всередині держави. Як ми вже зрозуміли, будь-яка інородність населення проковтувалась і придушувалась Російською імперією з ціллю зробити всіх як під одну копірку – русскими. І важливий прикметник – терплячими русскими. Зараз ми знаємо, що сильні емоції, як от агресія, образа, злість, можуть накопичуватись і рано чи пізно знайдуть вихід назовні. Це знають і в Кремлі, тому що уся лють підкорених народів не вилилась проти російської окупаційної влади, її вирішили очолити і скерувати в інший бік, знайшовши ворога десь на Заході, в Америці чи в Україні, де більшість росіян ніколи і не була. Чому ми так погано живемо? Тому що для великого народу велике випробування. Весь світ проти нас, але ми тримаємось. Скаржитись – гріх, аби не гірше. А гірше можна. Подивіться на наші вигадані сюжети, як в Україні дітей їдять, а в Європі люди помирають з голоду. Ми ще непогано живемо з вами, тому що ми велика нація, ми русські. Декілька років тому один із російських ідеологів сказав: «Світ, який не визнає величі Росії, не має існувати». Саме такі сенси... Ой, аж противно стало.
від такої фрази. Саме такі сенси і вкладає пропаганда російському народу, який не здатен розгледіти у своїх бідах відповідальність свого власного керівництва. Проблема Росії криється в імперській природі їхньої держави. У них немає іншої візії майбутнього, ніж імперська. Вони живуть минулими війнами. Подивіться просто, який культ солдата створюють їхні фільми. А сьогоднішня типу антивоєнна риторика тільки готує їхнє населення до нових війн. Нам всім треба зрозуміти, що Росія без війни не існує. Відколи розпався Союз, а це якихось 30 років, вона вже встигла напасти кілька разів на Грузію, Чечню, Молдову і тепер на Україну. Внутрішні проблеми доводиться компенсовувати зовнішніми перемогами і відволікати увагу населення. Росія існує тільки в тоталітарному вигляді. Інакше, за демократичних умов, корінні народи від'єдналися б за першої нагоди і утворили б власні держави. А тоді це вже не була б Росія. Тому росіяни приречені воювати, а світ приречений на постійну війну з Росією, доки не наважиться покласти цьому край. Здається, час настав. Росія – абсолютна імперія зла, і її чекає один кінець – повна ліквідація. Лайк, щоб дожити до цього моменту. Комент, щоб бути причетним до їхнього краху. Правда, значить, ми з долин повиганяємо зло. Ну, а поки будем бить вас за Азов і Буч, Дні за Дніпро і Круч, Зірки м'якити муч, Зелений квітуч, За Херсон землю родючу, За Донбас получ, За Чернігів не минуч, За ліси дрімуч. За Хмельницького Богдана, За Франка Івана, І за Суми, і за храми, За село прийде за вами, І за ночі, і за рани, І за кожен тривожний ранок, За Харків і Тюльпани, За Одесу, мамо. В небі чисто, но чути грім, В небі свистали чути.